8 ранку до вашої уваги новини. Будівництво трьох мультифункціональних майданчиків для занять ігровими видами спорту погодили в області. Про це повідомила прес-служба обласної державної адміністрації. Їх збудують у Золотоноші, Єрках та Кам'янці. Відповідне рішення 8 листопада ухвалила комісія облдержадміністрації з питань розподілу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво таких майданчиків. Надаємо, з держбюджету Черкащини на це відповідно до постанови уряду від липня цього року виділили 5 мільйонів 800 тисяч гривень субвенції. На 50% проєкт будівництва має фінансуватися із місцевих скарбниць. У середньому вартість одного мультифункціонального майданчика сягає 1,5 мільйона гривень. Черкащани просять встановити світлофор на перехресті вулиці Благовісна та Різдвяна. Відповідну петицію зареєстрували у міськраді, інформує прес-служба установи. У п'ятницю петицію розглянули і підтримали члени бюджетної комісії. Тепер це звернення мають розглянути депутати на сесії міськради. Учителька із Варшави Наталія Прухняк навчає польської мови учнів 4-6 класів першої міської гімназії Черкас. Працює волонтеркою другий місяць. Як відбуваються уроки та чи дається дітям польська мова, дізнавалась Юлія Норовкова. Починають уроки з традиційного польського привітання. Далі учні 6 Б продовжують обговорювати тему, яку почали минулого заняття. Темат «Скунд єстеш, гді мішка?» Продовжуємо тему «Звідки ти і де мешкаєш?» Учителька з Варшави Наталія Прухняк волонтером навчає польської мови 3 класи у першій гімназії Черкас – 4, 5 та 6. Каже, головне – налагодити комунікацію з дітьми, щоб вивчення іноземної мови не було нудним. Діти, які почали вивчати польську мову у школі, на початковому етапі. Я стараюсь задіювати їх усіх, щоб вони усі брали участь у заняттях, багато говорили, опановували мову. Учень 6 Б Данило Щукін розповідає, польську вивчає, бо хоче стати IT-спеціалістом. Вищу освіту хоче здобувати у Польщі, тому вивчення цієї мови обрав не випадково. Польська, вона дуже схожа як з українською і російською, тому її легше вивчати, ніж німецькою. І тому я вирішив взяти польську. Є такі моменти, коли і важко, а є такі і слова, і речення, які дуже легко запам'ятати. Вчити польську з носієм мови хоче складніше, але цікаво, розповідає Вероніка Ляшенко. Це дуже гарний досвід. Ти розумієш, що ця людина приїхала з Польщі навчити тебе. Вчити польську дуже цікаво, тому що якщо ти там поїдеш в Польщу, то ти вже знаєш, що ти можеш хоч щось зрозуміти. Викладати у першій гімназії Наталія Прухняк почала з початку навчального року, розповідає директор закладу освіти Сергій Саєнко. Ми дуже задоволені. По-перше, вона професійний дипломат і в прямому переносному смислах, тому вона легко сходиться з дітьми, вона вміє працювати з дітьми. По-друге, вона принесла досить багато нових методик в роботі з дітьми, саме при вивченні польської мови. Очевидно, що ми не тільки читаємо на уроках, так само ми обговорюємо, що діється у Польщі. Я розповідаю їм про наші свята, як ми їх святкуємо. Сергій Саєнко додає, Наталія Прухняк працюватиме у гімназії до кінця цього навчального року. Юлія Неровкова, Максим Чавченко. Новини на Суспільному. Черкаси. І поки що це вся інформація. Наступний випуск новин переглядайте о 8:30. До зустрічі.